Хотемирська сільська рада – найбагатша у Тлумацькому районі. У всьому заслуга експлуатації місцевого гіпсового кар'єру французьким міжнародним концерном. Щомісяця підприємство «Троянські гіпси» виділяє до місцевого бюджету 27 тисяч гривень. За ці гроші Хотемир перетворили на європейський населений пункт. На кар'єрі побувала Мар'яна Мацьків. Троянські гіпси – це філіал світового лідера з виробництва будівельних матеріалів міжнародного концерну «Сен-Гобен». Цю компанію заснували ще у 1665 році у Франції, тоді як королівську дзеркальну мануфактуру для Версальського палацу. 300 років вже існує компанія, виробляє будівельні матеріали, один із яких – це гіпсокартон. В гіпсокартонному підрозділі в нас працює десь 12,5 тисяч людей. Працюємо в 64 країнах світу. Цей кар'єр, який ви бачите, був відкритий у 2010 році. Тут було створено 20 нових робочих місць. До місцевих бюджетів усіх рівнів за два останні роки підприємство «Троянські гіпси» сплатило близько 1,5 мільйона гривень. Чи не найбільші дивіденди отримує Хотимирська сільська рада. На даний час ми вже відремонтували ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт. Ми відремонтували повністю капітальний сільський клуб в селі Хотимир, дороги, сільський парк відпочинку для молоді, вуличне освітлення зроблено. Це все є кошти, які йдуть в сільський бюджет від компанії, яка є зараз отут, на наших землях. У нас дуже гарний є діалог з місцевою владою, вони нам дійсно допомагають. Дуже дякую Сеньову Василю Івановичу. І ми працюємо також на соціальні проєкти району. За два останні роки ми відремонтували пологовий будинок тлумачі, церкву в Жабокруках, фельдшерський пункт, і десь ми витратили на соціальні проекти приблизно 500 000 гривень. Згідно договору, гіпс тут видобувають рівно 2 місяці на рік. Решта йде на складування. З моменту введення кар'єру в експлуатацію з Троянського родовища видобули 77 тисяч 600 тонн гіпсового каменю. Зараз організація знаходиться на стадії отримання земельної ділянки під будівництво заводу в Івано-Франківську. Як тільки його побудують, весь гіпс йтиме туди на виробництво.